днями ми показували відео, на якому провідник одного з потягів «Укрзалізниці» прямісенько на пероні рубає дрова, аби отопити вагон. Чому українська залізниця в еру гіперлупів та роботів продовжує жити в середньовіччі, розбирались наші журналісти. Відео, як провідник рубає дрова на пероні, підірвало мережу. Бо ж поки в світі тестують системи перевезення пасажирів по електромагнітному полю, з'являються роботи, які вміють розмовляти, а у НАСА готуються знову рушати на місяць, українська залізниця опалює вагони надійним методом минулих століть. І хоча дане відео, як кажуть, може бути відзняте ще декілька років тому, ситуація і сьогодні на залізниці незмінна. Перед поїздкою, іноді, перед тим, як ми підключимо 3000 вольт, нам треба якось обігріти воду. Нагріти окріп для людей, які захочуть скористатися. Представник профспілкового керівництва залізничників Олександр Скиба розповідає, що пасажирські вагони опалюються або електрикою, або вугіллям. В основному провідникам видають дрова. Перед рейсом їздить машина, і вони отримують певну кількість вугілля, яке завантажують. А також дрова для того, щоб вони могли це саме вугілля розпалити. І тут ви запитаєте, а якщо можна обігріватися електрикою, то чому у хід йдуть дрова та вугілля? Справа в тім, що із 19 тисяч кілометрів залізничної мережі електрифіковано лише 9,5 тисяч. А тому, якщо у вагоні тепло, пасажирам пощастило із провідником. Окрім нього, цим займатися ніхто не буде. Він же за вагон відповідає. І прибирання проводять у своїх вагонах. І фактично він повинен виконати. Спеціально навчена людина, щоб провести таку елементарну операцію, не прийде. Безумовно, що ні. І більше цього, ці системи, які опалюють дровами, чи насправді вугіллям мало опалюватися, це резервна система конструкції 60-70-х років минулого століття. Не у захваті від такої системи обігріву і колишній міністр інфраструктури Володимир Омелян. Я вам раджу приїхати сюди з самого ранку. І ви бачите дивний сірий дим, який підіймається над багатьма вагонами. І насправді міністерство інфраструктури тут знаходиться поруч, і запах диму чутно аж туди. От і ми заходимо в один із вагонів, звідки тягнеться чорний дим. Варто визнати, тут тепло, однак чим обігрівають, нам не кажуть. Тут нормально в цьому поїзді. Фірмальний поїзд перевозить. А його чимось обігрівають? Обігрівається якось чи на дровах? Ключова проблема – старий рухомий склад, який не оновлюється роками. Насправді ми застрягли в 20 столітті не тільки тому, що ми опалюємо там дровами там, чи шпалами. Ми застрягли в 20 столітті через швидкість. А оновлення складу – це в першу чергу гроші, яких в «Укрзалізниці», як ви розумієте, нема. Середня швидкість українського потягу зараз 60 км на годину. Це катастрофа. Тобто всі сусідні держави вже переходять на швидкості 150-200. Франція вже літає швидкістю 300 км на годину. Ми про це можемо лише мріяти, але це неправильно. І насправді, якщо ми, бодай би, зупинили корупцію на «Укрзалізниці». І такі розмови українці слухають не перший десяток років. Тим часом провідникам лишається брати до рук сокиру і рубати дрова.